У російському Ростові-на-Дону сталася пожежа у будівлі управління прикордонної служби ФСБ. За попередніми даними, причиною пожежі став вибух на складі прикордонного управління. Його також чули місцеві жителі. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв сказав, що пожежа сталася нібито через замикання електропроводки всередині приміщення. Пожежа поширилася на площі 800 квадратних метрів, внаслідок чого обрушилося дві стіни. Російські ЗМІ повідомляють, що внаслідок пожежі одна людина загинула, ще двом знадобилась медична допомога. На цю подію відреагував радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк на своїй сторінці в Твіттер. Він зазначив, що будь-яка будівля ФСБ, що горить чи вибухає в РФ, зокрема в Ростовській області, однозначно вказує на те, що це прояв панічних настроїв, ослаблення силового контролю та переходу Росії до великого внутрішнього конфлікту. Україна не втручається, але із задоволенням спостерігає.